Керувати країною, не встаючи від комп'ютера, слідкувати за використанням кожної копійки бюджету та звільняти і призначати чиновників в один клік. Це не сценарій чергової ігрової стратегії, це електронна демократія, панове. І хоча для нас це поняття зовсім нове, спробуємо з ним розібратися. Мене звати Сергій Нечитайло, і в сьогоднішньому випуску програми «Електронне суспільство» про тонкощі демократичних процесів ми говоритимемо із Олександром Риженко, головою Державного агентства з питань електронного урядування України, та нашим постійним експертом Євгеном Лісняком. Панове, доброго вам вечора. Вітаю. Доброго вечора. Перш за все, ми поговоримо, що взагалі таке електронна демократія. У нас є такі дані, що більшість українців, ну, трошечки не розуміють цього поняття. На початку цього року Київський міжнародний інститут соціології, він вперше в історії України провів опитування щодо електронного уряду та електронної демократії. Виявилося, що переважна більшість українців взагалі не знайомі, це 79%, або погано знайомі з електронною демократією. Тож, спробуємо перехилити шаль терезів обізнаності в наш бік. Я процитую зараз Вікіпедію. Електронна демократія – це форма демократії, що характеризується використанням інформаційно-комунікаційних технологій як основного засобу для колективних, розумових і адміністративних процесів на всіх рівнях – від місцевого самоврядування до міжнародного. Це цитата з Вікіпедії. А якщо от не сухими словами, можете нам пояснити, що ж таке електронна демократія? Напевно, пане Євгене, давайте я вступлюся, да, а потім ми більш широко розкриємо цей термін. Ключове, що взагалі ми розповідаємо тут про електронне суспільство, да, ми розповідаємо про те, як засобами електронізації та IT ми можемо зробити наше життя легшим та кращим. Тому в разі, у випадку електронної демократії, то ми можемо казати про те саме, про те, як засобами інформаційно-комунікаційних технологій, тобто там, ми можемо взагалі реалізовувати більш ефективно принципи демократії, демос кратос, влада народу, яким чином ми можемо наблизити людину до впливання на реальні державні процеси, на прийняття якихось рішень. І для цього ми впроваджуємо і інструментарні, і технологічні якісь засоби. Да? І яким чином це відбувається, і яку політику у нас реалізовує держава, для цього створено, дай Боже, наше агентство з електронного урядування, яке також бачить цю задачу, я так розумію, для себе. Цікаво, пане Олександре, що ви скажете про електронну демократію? Ну, Євген сказав дуже добре. Я б хотів би додати, що в першу чергу це забезпечення ефективної участі громадян в управлінні державою, це забезпечення підзвітності держави і державних чиновників перед громадянами, а також забезпечення прозорості державного управління. Це три основні речі, які інформаційні технології повинні забезпечити для ефективної електронної демократії. І це в рамках цих напрямків мають бути реалізовані відповідні інструменти. Ну, інструменти реалізовуються? Звичайно. В цьому році, напевно, зроблено? Україна зробила досить великий, багато кроків до реалізації інструментів електронної демократії – це і електронні петиції, які на сьогоднішній день вже працюють і в президента, і в Верховної Ради, і в ряди міст. На державному регіональному рівні. На державному, так, звичайно. Це відкриті дані, про які ви вже тут говорили. Це також елемент прозорості. Це в багатьох містах на сьогоднішній день вже обговорюється можливість залучення громадян до формування бюджету. Це також досить великі кроки. До речі, нещодавно подібний перестрів по Києву. Тобто там є певні статті бюджету, де я міг вказати, що я, яку цифру я хочу бачити. Дуже приємно, до речі, мені як громадянину приймати такі рішення. Тим не менше, вибачте, я вас перебив. Що ще? Я думаю, коли ви зможете не просто от голосувати за якісь речі, а коли це дійсно буде відбиватися на голосуваннях Київської міської ради, і це буде відображено в бюджеті, тому це буде вже мегакрок до електронної демократії в рамках Києва, один з основних інструментів. Ну, в будь-якого міста, не тільки Києва. Да, крім того, після виборів, які відбулися, зараз дуже жваві дискусії йдуть з приводу електронного голосування. Як на мою думку, це, можна сказати, одна з таких ключових задач електронної демократії – забезпечити електронну участь громадян у виборчому процесі.
Тобто можна сказати так, що та когорта людей, які сидять вдома, не встаючи від комп'ютерів, ну там чи це айтішники, чи це геймери якісь, тобто ми їх таки зобов'яжемо брати участь в державному управлінні. Ну, тут не тільки зобов'язати тих, хто не ходить, а зробити тут... легшим всім іншим, уникнути черги і підрахунок. Тобто ключова претензія, яка зараз є у нас у суспільстві, ми з Олександром, да, навіть це обговорювали в дискусії, в розмовах, це не була дискусія, бо ми погоджуємося з цим, да? Ну, це підрахунок точний. Тому що у нас є досі та фраза однієї людини з радянських часів, да? Неважливо, як голосують, важливо, як рахують. Так, це важливо, так? Так. Добре, ну, йдемо далі. Будемо зараз, покажемо графіку. Взагалі, обізнаність українців. Мало хто знає, що таке електронне урядування. Зокрема, точно знає, що таке електронне урядування. Це 14% респондентів. 79% ніколи не чули про електронну демократію. Лише 41% інтуїтивно розуміють, що це таке за електронна демократія. І про електронний уряд не чули близько 2/3 населення України. Це інформація від Київського міжнародного інституту соціології. Ці цифри можуть змінитися? Це от інформація до виходу нашої передачі. До виходу нашої передачі. Тому що зараз, я думаю, вже трошки змінилося. Будемо сподіватися. Зміниться все найкращим чином. Ну, а якщо брати більш такі глобальні терміни, це хороший показник чи це поганий показник? Я думаю, що це не надто добре для нас. Я думаю, що це не хороший показник також. Але ми розуміємо, що... готовність суспільства до використання інструментів електронних, готовність суспільства використовувати інформаційні технології – це мега важливо для розвитку електронної демократії, електронного врядування, в принципі. Тому що на сьогоднішній день у нас є, на мою думку, в суспільстві певна така цифрова нерівність, коли є одні регіони або міста, які мають більше доступу до мережі, мають більше досвідчених користувачів, більше інформації, регіони, коли немає банально необхідних речей, як мінімум доступу до мережі. І ми розуміємо, як правило, це сільська місцевість, але все змінюється. В цьому році також вже було впроваджено 3G. Я думаю, що це трошки розворушить звичайно людей. Це буде як мінімум стимул. Да. Не тільки стимул, це і важливі речі, які дозволяють розвиватися інформаційному суспільству. Я хочу от нагадати про те, що ми розмовляли колись давно, навіть про рейтинги України у електронному урядуванні. Є такий міжнародний рейтинг. Да? І ми там казали, що три ключові критерії, про які зараз і сказав Олександр насправді, це інфраструктура, це компетентність, обізнаність, освіченість наших громадян та готовність їх до сучасних інструментів. І третє – це нормативна законодавча база. І насправді, якщо казати про освіченість, то у нас тут це гаразд, у нас ми майже найосвіченіша нація Європи. От. А от що стосується багатства і прямої кореляції інфраструктури, на жаль, ми тут відстаємо. Ну, дивіться, продовжуючи тему освіченості щодо електронного урядування і електронної демократії, серед тої меншої частини населення України, які, бодай, щось знають про ці два терміни, вирують такі думки. 46% українців вважають, що електронна демократія використовується населенням для співпраці задля досягнення позитивних змін. 45% вважають, що електронна демократія сприятиме прозорості уряду. Те, про що ви, власне, казали. Тобто це нормально. 32% вбачають в електронній демократії інноваційні інструменти при ухваленні важливих рішень. 38% респондентів вважають, що це допоможе громадянам ефективно лобіювати свої інтереси, якщо можна так сказати. І ще стільки ж опитаних вбачають в цьому постійний доступ до урядової інформації та онлайн-послуг. Отож, у мене до вас таке питання. Хто ж, яка ж із цих груп респондентів найбільше права, найбільше має рацію у своїх поглядах? Ну, звичайно, на початковому етапі те, що потрібно громадянам, це, звичайно, статична інформація, починаючи від
розкладу роботи закладу, закінчуючи там інформацію про керівників, інформацію про послуги і таке інше. Але знову ж таки, основна мета – це забезпечити участь громадян в процесі управління державою і доступу до тої інформації, яка не є статичною. І в цьому напрямку, звичайно, ми повинні рухатись, і в цьому напрямку повинні рухатись ті інформаційні ресурси всіх державних органів влади, органів місцевого самоврядування для того, щоб забезпечити розвиток електронної демократії. Тут стає питання і електронних звернень, і ефективної взаємодії при таких зверненнях між владою і громадянином. Тобто не просто, щоб людина кудись щось посилала і ждала відповідь там, вигляді листа додому, а щоб це був по можливості якийсь діалог, і діалог в електронному вигляді. І оперативно. Звичайно. А коли до цього підключаються петиції, коли суспільство гуртується навколо одної проблеми, звичайно, це вже одні з основних елементів, інструментів електронної демократії. Разом нас багато, нас не подолати. Точно. І ключове, що хочеться сказати, от як би я відповів? Будь ласка, так. Я би сказав, що для мене, і ми в одній з передач про це казали з Олексієм Вискубом, я би сказав так, для мене електронна демократія – це каталізатор змін. Це те, що реально наблизить мою державу до стандартів, сучасних стандартів там, європейської демократичної країни. Тому що для того, щоб все це запрацювало, щоб там було підвищення прозорості, для того, щоб я там використовував новітні інструменти, влада має змінитися, і держава має змінитися. Звичайно. Ну, але тим не менше, дві третини українців все-таки хотіли би приходити на прийом до своїх чиновників не онлайн, а віч-навіч. Як це можна змінити? Такі речі також є, це менталітет. Ми розуміємо, що менталітет відразу змінити не можна. І ми це відчуваємо зараз при впровадженні тих самих електронних послуг. Коли є в людини можливість отримати послугу виключно в електронному вигляді і в паперовому, дуже багато людей вибирають паперовий також. Це можна пояснити, тим, що, можливо, ще люди не до кінця довіряють цим інструментам. Тому перестраховуються. Так. Тобто, звичайно, це з часом все зміниться, але ми повинні до цього дійти. З часом. Ключове слово – з часом. І я просто довіра – оце дуже класне слово. Воно має це от, і має бути якась компанія навіть по підвищенню довіри до цих інструментів. Тому що, от, знаєте, я був свідком. Стоїть літня людина біля банкомата, у банку, у чергу, у касу. Так. Підходить операційник, каже, зніміть у банкоматі. Це не демократія, да? Але вона каже, я не довіряю. Тобто, ну, є такі. Навіть є у такі. Цих примітивних прикладах ми бачимо, що до електронної демократії. Добре, давайте підемо далі. Поговоримо про доступність органів влади, зокрема, через сайти. Ми зараз знаємо, що переважна більшість держустанов мають, ну, держустанов, там, органів самоврядування мають свої сайти. От. І що українці хочуть бачити на урядових веб-сайтах? 35% опитаних практичну роботу про функції уряду, майже стільки ж бажають знайти на сайті органу влади документацію для електронних послуг, ще трохи менше – загальну інформацію про роботу уряду. 25% респондентів хотіли би, аби певні урядові рішення одразу й пояснювалися мовою народу, так би мовити. Ну, щоб це не було там якось заумно там. От, щоб це було доступно. І скільки заробляють високопосадовці та обсяги бюджетних витрат, хочуть бачити в онлайні 22,23% опитаних КМІСом українців. Це відповідна цифра. Що ж насправді має бути на сайтах урядових, місцевого самоврядування? Як взагалі, про що говорить нам міжнародний досвід? Пане Євгене, може ви нам підкажете? Ви знаєте, ключове, знову ж, для мене сайт – це точка доступу до реальних, до оброб, так скажемо, подачі своєї якоїсь там ситуації. А те, що ключове, я б хотів би концентрувати увагу, от, користуючись нагодою, да, представника, від якого, людини, від якої багато залежить в тому, якою буде електронна демократія в нашій країні, це взаємодія органів влади. Тобто, якщо буде вистроєна вона, ця взаємодія, то те,
що буде на сайті, це вже буде, так скажемо, one-stop-shop, я зможу будь-що із цих відсотків, да, зробити і так далі. Але особисто для мене, мені дуже сподобалось, я б увійшов би ці 25%, я би попросив роз'яснення законопроєктів, тому що... Ну так, так, багато, багато хто не розуміє, да. Потім ще буває, журналісти неправильно трактують, ну це рідко трапляється, тим не менше грішимо, тут нічого не зробиш. Пане Олександре, можливо, ви щось додасте? Ну, можу додати, що таке інтенсивний розвиток сайтів державних органів відбувався десь в період там, з 2002 по 2010 рік. Після цього якби все застабілізувалось, і я думаю, з 2010 року, напевне, кожен державний орган, кожен орган влади в Україні, місцеве самоврядування, вплоть до селищних рад, мають свої ресурси, де відображають інформацію. Це регулюється рядом нормативних документів, яка інформація має бути мінімальною. Але органи, звичайно, в нас наблюдалися такі речі, як органи місцевого самоврядування між собою навіть конкурують, в кого буде кращий ресурс, в кого буде краща інформація. І, наприклад, те, що ми говоримо, що на сьогоднішній день електронні звернення, електронні петиції в цьому році внесені в законодавство, але ми можемо констатувати те, що на місцевому рівні вже досить давно органи місцевої влади спілкуються з громадянами подібними способами електронними. Тобто це і електронні звернення, це і обговорення проблем міста. Тобто можна констатувати те, що, як правило, органи місцевого самоврядування йдуть трошки швидше. Вони знаходяться ближче до людей. Керівники місцевих органів влади намагаються від того, наскільки вони якісно спілкуються з людьми, наскільки вони якісно чують проблеми від людей. Вони від цього залежить вибір людей на наступних виборах. Тому місцеві органи, вони більш гнучко реагують на необхідність громадян в спілкуванні саме електронними засобами. І більшість міст давно мають відкриті сторінки з запитаннями, відкриті сторінки з відповідями, з голосуваннями. Тобто це мало чим відрізняє від того, що від тих петицій, які на сьогоднішній день запроваджують. Це більш формалізовано на сьогоднішній день. Але разом з тим, якщо подивитися успіх місцевих рад або успіх мерів, дуже в багатьох випадках це залежить саме від того, які інструменти по спілкуванню з громадянами вони вибирають. Я от хочу додати, да, так, так. Щодо міст. От ми навіть розмовляли, да, про це, що ініціатива знизу, вона має більшу перспективу, тому що це більш гнучко, це прийняття рішення. Ми є свідками того, коли раціональні рішення вносяться там урядом, там пропозиції якісь на Верховну Раду, а вони там десь пропадають, губляться, так, так. Лежать законопроекти на полицях і так далі, хоча там все раціонально. В місцевих випадках, навіть у Києві, велике місто, да, але навіть тут є більша швидкість прийняття відповідних рішень. Тобто, і не треба, ну, це не забирає зайвих зусиль, зайвого часу. Зрозуміло. Одним словом, якби формально децентралізація у нас вже почалась. Ну, тобто мається на увазі, коли ти можеш трошечки впливати на свої ж органи. Так. Ви правильно сказали. Я думаю, що саме от те, що ми говорили на початку, формування бюджетів також почнеться з міст. Ну, участь в формуванні громадян. В Києві це, я подивився, це доволі хороша ініціатива. Дай Боже, щоб вас почули. Якщо вона розвинеться і підтримається. Якщо дійсно розвинеться, бо часом буває таке, що не доходить до виконання. Ніхто ж не придумує велосипед. Це взято, наприклад, місто Варшаві, частина бюджету, якийсь відсоток давно. Громадяни приймають участь і голосують, на що ці кошти підуть. Ну, взагалі, давайте те, що ближче, в європейських країнах, як поширена от подібна практика? Керування бюджетом, там, ну, чим завгодно, що ще? Петиції ті ж самі, так, скарги, так, буде... там, електронні засоби спілкування влади з... Як це поширено?
та... Ми зараз повернемося до одного рейтингу, але да, перед цим просто, ну, ось, скажіть. Приклад Варшави, да, поширена. Да. А Варшава, так скажемо, ну, будемо відверті, не є флагманом в цих впровадженнях таких технологій. Добре. Ну, як я сказав, у нас є певні циферки на міжнародному економічному форумі, який відбувся цього року. Україна, були оприлюднені результати, де показано, що Україна просунулася на 10 сходинок вгору в рейтингу готовності до інформатизації з 81-го по 71-ше місце. От ми так просунулися. Ми залишили позаду Кувейт, Болгарію і Сейшели. На перших місцях Сінгапур і безліч інших розвинених країн, в тому числі європейських. 71-ше місце – це не так і погано. І є ще такі дані. За 5 попередніх років, це 2009 і 2014, частка українців, яких поглинула мережа інтернет, зросла удвічі. Ми можемо зараз це побачити на графіку. З 20% в 2009 до 57% в 2014 році. Цього достатньо, цих 57% підключених до інтернету українців. Цього достатньо для того, щоб активно просувати електронну демократію в Україні і, відповідно, потім активно просуватися в рейтингу відповідному. 100% у Сингапурі, я думаю, да, і 0% у... Республіка Чад, 146 місце. От, я не знаю, наприклад, у Республіці Чад. Ми бачимо середина, і ми серед країн світу також всередині. Це непогано. Це пряма кореляція. Це непогано. Куди нам є розвиватися? Ну, звичайно, є різні індекси і рейтинги. Я не думаю, що 71-ше місце – це хороше місце, тому що, якщо ми говоримо про те, що наша ціль, одна з цілей – це електронне голосування, то, звичайно, ми повинні дойти до 95-98%. Але, наскільки мені відомо, за останній рік ми продвинулися практично 10% по проникненості інтернету. Це також дуже важливо, тому що доступ до мережі – це один з ключових показників в даному рейтингу. І я думаю, що впровадження сучасних технологій мобільного зв'язку – це також цьому досить сильно завдячує. Ну, насправді, да, 3G – це ж не є ліміт. Да? Далі йде LTE, і якщо у нас буде LTE доступ до мережі, я знаю про Сполучені Штати, да? Там майже, ну, там вже всюди LTE. І ленд, так скажемо, мережі, да, вони відмирають, тому що швидкість, вона більш-менш схожа, і проникнення смартфонів все більше і більше до населення, і там просто такі графіки також дуже шалені. Я хотів би додати, що, звичайно, це залежить також від економіки, тому що якщо взяти вартість доступу до мережі в різних країнах, вона досить висока по порівнянні з Україною, але в нас досить низький рівень економіки, досить низький рівень доходів, тобто я думаю, що частина населення в тому числі не може собі дозволити просто доступ до мережі. Тим більше, якщо це знаходиться... Мобільний доступ на сьогодні не настільки й дешевий, по-хорошому. Тобто я сказав, що не дорогий, насправді. Якщо порівнювати навіть з іншими країнами. Ну, я не робив такий детальний аналіз, але в цілому, я думаю, що доступ до провідної мережі в населених пунктах поза великими містами, тобто в селах, це затруднено. Доступ до мобільної мережі, він також не дешевий, тому це також зупиняє. Я думаю, що здешевлення доступу до мережі, розпоширення мережі, в тому числі безпроводової, дозволить нам підключити ті населені пункти, які на сьогодні, там, де громадяни не мають доступу. Скажімо, треба державна програма, оптичне волокно у кожне селище, і тоді буде класно. Або доступний мобільний швидкий інтернет, швидкісний інтернет. Думаю, це буде швидше дійде населення. Да. Так, ну добре. Ми зрозуміли, що нам потрібно для того, щоб реалізовувати свої демократичні права в електронному вигляді. Панове, я дякую вам за змістовну розмову. Передача, на жаль, вже дійшла до свого завершення. Зустрінемося якось в наступних ефірах. А для наших глядачів нагадаю, що сьогодні про тонкощі електронної демократії ми говорили з головою Державного агентства з питань електронного урядування України Олександром Риженко та експертом Євгеном Лісняком. Зустрінемося за тиждень. Не пропустіть, буде цікаво.